What would you do? Oh, nah, nah, nah. Oh, nah. Всім привіт! Дякуємо, що завітали до нас на канал. Покажемо вам трошки, як ми проводимо карантин. Да. Що ми робимо? Не багато що робимо, але що все-таки робимо? На вихідних, в сенсі, карантин. В будні. В будні працюємо. Да. Йдемо зараз в магазин, щось трошки купимо. І підемо додому. А з тих новин про Чехію, це люди чекають, коли вже відкриють кордони. Всім вже не втерпеш, як то кажеться. Вони вже збирають підписи на петицію, коли відкриють кордон, щоб швидше відкрили кордони. Але, мабуть, вони не розуміють єдиного, що якщо Чехія відкриє, то... Але ж вони ніколи не поїдуть. В інших країнах кордони закриті. Але хтось... Ой, важко дихати в мості. Але хтось з чиновників сказав, що, можливо, відкриють кордони до Словакії і Хорватії, адже це популярні напрямки для чехів. І там невеликий ризик зараження. Але... Не факт, що вони захочуть нас та чехів приймати там, тому якось так. Всі чекають. Тому якщо вони скооперуються, то можливо скоро кудись та й поїдемо. Але ми в них віримо. Ми віримо в чехів. Давайте. Да. Працюйте. Боріться. Вирішили прогулятися до Панкрацу. Якщо знаєте, де це, то поставте плюсика в коментарях. Хочемо зайти в Альберт купити рисової муки. Тому що біля нас Теско не продається. А також ходили вчора в Лідл, там теж не продається рисова мука. Та там ще взагалі ніякої муки не було. Ну, на то він і Лідл. У мене, до речі, якесь таке порівняння з Лідлом, це як українське АТБ чогось, не знаю. Ну, типу, взагалі по ну, ні, якомусь там набагато розкладу. Чистіше, ніж в АТБ. Ну, взагалі якась така продукція трохи. Там, ну, непогана. Але вибір невеликий. Ну, ціни непогані бувають, так, да, це факт. Але я якось просто кажу, за атмосферу під час отак от якогось відвідування. Просто там, бо він маленький, і там завжди багато людей. Ну, я думаю, через це. Може, можливо. Можливо, і запалить, якщо вони так близько одна до одної. Ну, якось так. Але, як в деяких країнах кажуть, Lidl – це одна із найдешевших супермаркетів, ну, в країні. То тут би я так не сказала. Ціни бувають в інших супермаркетах набагато дешевші, ніж в Лідлі. Да, буває навпаки. Ну, відповідно, від супермаркета до супермаркета по знижках можна ну, так. Ну, в цілому, то ні. В Теско дешевше. В цілому, так. Да. В цілому в Теско дешевше. Ну, все залежить, мабуть, ще, я не знаю, від чого. А це де найдешевший буває? В Німеччині? Ну, Таня була на Кіпрі. Там... Все було дорого, і лише в Лідлі було дешево. Ага. Ну так, да, як Лідл рахується німецьке взагалі, то там теж має бути дешевше, в Німеччині. Зрозуміло. Що ти нам ще скажеш? Ти мене знімаєш. Знімаю тебе. Навпаки. Вийшли на вулицю, і футболці в джинсовій куртці. Мені жарковато. А Оля хотіла йти в... Спідниці. Спідниці. Забув слово? Да. Хотів сказати в юбці. Угу. Вийшла, хотіла йти в спідниці, але одягла комбінезон і каже, що... Що кажеш? Що ж по спині тече, а що під носом тече в цій масці. Коротше, отак от. Дуже жарко. Так що зараз популярна прическа. Це моя прическа, тому що зняв кепочку і тобі вже не так жарко. А ще... Чекай. Чекаю. А ще зараз всі поголовно вчаться стригти своїх чоловіків, дружини в сенсі. Ого. А мій навчився давно сам. Так що це великий плюс. Бо всі перукарні там вже ж зачинені, нема куди піти стригтися. Сашуля справляється сам. Вже так що, як рік. Так що, якщо не знаєте, куди сходити на стрижку, можете прийти до мене, я вас пострижу. А тільки на лисо? Да. А він пропонував мене так постригти. Ну, щоб жарко не було тільки. І все було б нічого, але коли йдеш в окулярах, і в масці дихаєш, мало того, що тяжко, так ще й запотіває скло в мене в окулярах. І я не один такий взагалі. От коли дихаєш, все запотіває, і ти геть аж нічого не бачиш.
А я... А ти? А мені пощастило, в мене нічого не запотіває. Ну, в тебе хороші окуляри, значить. В тебе погані? Якщо ви не знаєте... Ой, ти такий гарний на фоні. Якщо ви не знаєте, в який час приїхати в Прагу, то квітень саме воно. Це найгарніше, я не можу навіть описати це все навколо після сірої зими. То зараз просто рай. Я зараз вам покажу. А ще тут є ось магнолія, але вона вже осипається. Будемо робити чизкейк з солоною карамеллю. Якщо вам цікавий рецепт, як його робити, ми лишимо ссылочку чи посиланнячко на відео з ним. Получилось! Рецепт солоної карамелі. Просто бомба. В третій раз, правда? На. Клас. Все, гарнюйня. Вийшов у нас класний чизкейк. Класна карамель вийшла. Ось така. І ось така у нас вийшла пасочка. Яка пасочка? Пасочка ти. Яка пасочка? Ну, замість пасочки зробили чизкейка. Яка пасочка? Звичайно, ну всі пасочки печуть, а ми чизкейк зробили. А питаннячка для тих, хто з Праги чи з Чехії, можете порадити, де купити розсипний чорний або зелений без різниці чай не за космічні гроші, але смачний. Будемо дуже вдячні. Я побачила у подружки картинку, знаєте, то по числах малювати, вони маленькі, і виходить картина повноцінна. То замовили собі. Якщо ви в Чехії і не знаєте, як я пошукати, мені вилізає інстаграмську рекламу в інстаграмі, то називається «Малювання подле чисел». Тут я замовляла на Multizet. Саша зараз помалює. Мені дають фарби, дають пензлики і... Саме полотно. Саме полотно ви можете вибрати відповідно або вже натягнути на рамку, або не натягнути. Ну і там ціна буде різна також, там є різні формати. Ми взяли 40 на 40 сантиметрів, є там різні. Є квадратні, є прямокутні, які вам до вподоби. Є дуже великі, там щось 40 на 80, щось таке. І трошки помалюю. Фух, така цікава штука. Прям чита бомбіта. Я тут трохи вже замалював. Це трохи я малювала. Це водночас і складно, але так цікаво. Особливо, коли така маленька пердюлінка, а тут ще одна маленька така. І вони більше витратили місця, щоб написати букву там, а тобі треба ще менше місця замалювати. Коротше, і ти це тут прям як
Magician. Але я не здаю колір. Що робиш? Не здаю колір. Це я? Ну, це я не здаюся з цим кольором. Я, звісно, побачу, що там ще є інші кольори, чим, типу, менші, але поки це малюю, то відчуття, що цей найменший.